медична реформа оминула Білогір'я, як хмельничани користуються безвізом та чому Олімпійські ігри завітали в обласний центр. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Медична реформа оминула Білогір'я. Тамтешні сімейні лікарі нарікають на заробітки, а люди скаржаться на нововведення у медицині. І перші, і другі кажуть, анонсованих змін на краще тут не бачать. У районі у медиків найнижчі зарплати в області, а люди взагалі жадають, аби реформи не починали. Що пішло не так і чому селяни хочуть повернути назад радянську систему надання медичної допомоги, цього тижня дізнавалась наша Оксана Чушкіна. В Дунаївцях за те, що 400 чоловік, лікар, з якими ми дружимо з ним, одержував вже на той час 12 тисяч. Коли я одержував 400, з мене сміялися, як так може бути. Знайомтеся, це Леонтій Іванович, чоловік, сімейний лікар у Білогірському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Працював до реформи і після, каже, зараз живеться гірше. Адже попри обіцянки реформаторів, принаймні у нього зарплата не збільшилась. На сьогоднішній день в мене десь 7400 десь приблизно. У мене угод є почти 1500, десь 1470 десь так приблизно. Того, що заробіток шкутильгає, у центрі ПМСД не оплачують відрядження, каже Леонтій Іванович. Лютий, березень, квітень, травень, червень – це почти 5 місяців. Не оплачують командировочні. Хочуть, щоб я добровольно заповнив тільки, що я хочу, тільки всього-навсього добові, там по 60 гривень. А проживання, гуртожиток 700 гривень, то, що я квитанцію туди дав для нього, вони не хороші, вони не мають звідки платити. Чоловік переконує, чому таке відбувається у їхньому центрі, не розуміє, адже держава свої обіцянки виконує. Гроші за пацієнтом пішли, а от куди – питання. До жовтня місяця нам по субвенції на зарплату приходило 630 тисяч, а в жовтень – 970 тисяч, листопад – 1 020 000 тисяч і грудень – 1 050 000 тисяч. От 930 тисяч, він відносує це де, скільки? 340 тисяч. 400, майже 1400 – це порядка мільйона грошей. А куди вони пішли, ми не знаємо. Чоловік додає, куди лише не звертався, аби з'ясувати, чому медична реформа пройшла повз їхній центр ПМСД. Адже переконує, наразі у медиків первинної ланки на Білогірщині найнижча зарплата по області. Цього, до речі, ніхто не приховує. Головна лікарка медичного закладу переконує, так склалося, бо не всі лікарі підписали необхідну кількість угод з пацієнтами. Є десь і 500-400 декларацій, це дуже мало, і в великій кількості є і 2000 декларацій. На сьогодні норма 1800 декларацій. Ті, хто її виконав, отримують непогано, каже лікарка. У нас була зарплата лікарська в минулому році. Це лікар, більше 20 років стажу, і 5200 зарплата. Ну, це зовсім смішно і недостойно лікаря. От, зараз же зарплата є у деяких лікарів, які мають багато пацієнтів, і 10 тисяч зарплата. Що ж стосується відряджень, то їх також фінансують. Лікарка каже, Леонтій Іванович і досі без грошей, бо не заповнив відомість. Він відзвітував, але наробив масу помилок. Він прийшов до нас, але авансовий звіт він все-таки не переписав, не усунув всі ці помилки, які допущені. І, звичайно, я не можу прийняти його до уваги, цей авансовий звіт, і виплатити йому кошти за відрядження. Юлія Володимирівна додає, кошти від Національної служби здоров'я також ніде не зникають. Левова частка якраз і йде на заробітну плату. Всі кошти, які в нас надходять від агенції з питань здоров'я, от ми розподіляємо слідуючим чином. Частина йде на заробітну плату, от порядка десь до 90%, і 10% ми тратимо на розвиток. Чималу суму, кажуть лікарні, кинули на закупівлю комп'ютерної техніки. У кабінетах сімейних лікарів вона з'явилася нещодавно. Адже допомагати центру ПМСД ніхто не квапився. В районній раді немає коштів. Тут, кажуть, мало того, що завжди були дотаційні, процес децентралізації, а саме створення Білогірської та Ямпільської ОТГ, забрав 70% бюджету. Тих коштів, які лишилися, не вистачає ні на що. Тому й первинна ланка медицини на самозабезпеченні. На своїх плечах центр ПМСД тягне і 3 амбулаторії, і всі наявні в районі ФАПи. Якщо сьогодні дати
їм збільшити заробітну плату, яку вони хочуть вже по 15, як ми бачимо, по 20 тисяч, так, нам треба фельдшерсько-акушерські пункти закривати. Депутати районної ради, ОТГ, в свою чергу, не дають теж, щоб ФАПи на селі закрили, тому що транспортної доступності немає. І села навіть без тих акушерів, фельдшерів залишаються. Фінансово розвантажити центр ПМСД, а отже збільшити зарплату медикам, можливо, кажуть в районі, якщо до справи підключаться громади. Додають, на Білогірщині так і є, деякі села активно вкладають у медицину. Якщо в нас є самодостатні сільські ради, є Денисовецька сільська рада, В'язовецька сільська рада, вони виділяють кошти, йдуть на співфінансування і своїм фельдшерсько-акушерським пунктам вони на медикаменти, на заробітну плату, на оздоровчі, на опалення виділяють. В'язовецька сільська рада ще навіть утримує собі зубного лікаря, вони кошти мають. Но, на жаль, більшість сільських рад, в них дефіцит бюджету. Наразі допомогти первинній ланці готові й у Білогірській ОТГ. Там вже готують програму підтримки центру ПМСД. Голова громади каже, на заробітну плату давати не будуть, а от на обладнання виділять. Під громадами приймемо програму, думаю, те фінансування, яке там буде потрібно, ми їм завжди будемо допомагати. Чому нам не виділити, наприклад, під якесь обладнання якісь кошти, щоб вони купили, закупили і надавали належні послуги. В районній раді кажуть, реформа Білогір'я не оминула. Вона пішла, утім, не так, як би хотілося і лікарям, і людям. Адже створена була не для села, а для міста. Ця реформа більш для міста, де є будинки, і в одному будинку може бути 600 жителів, заключити декларацію, і там може працювати транспортна доступність. Тролейбусна є, маршрутка, все. А що їхати і заключити за 20 кілометрів 15 по бездоріжжю? Збільшити кількість підписаних декларацій лікарі можливості не мають, бо нема людей. Доїхати до пацієнта змоги також. От вам і недоліки розрекламованого ноу-хау. Не на камеру медики, як і районне керівництво, скаржаться на нововведення. Раніше не було, що я допомогла. Приходять до нас, вчора прийшла для себе, не знаю, як її прийти, як її включити. Дідушки 80 років. Це ж не Америка. Не у захваті від медреформи і жителі району. Нововведення називають відвертим знущанням. Мені кажеться, ліпше було б так, як і раніше, без тих договорів, без того всього. Свободно прийшла, до кого хочеш. Ніякої реформи нема, тільки поки мова йде. Якщо ви, ну, так, я розумію, то не реформа, то і здивательство, так, по-простому я кажу. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, підсумки тижня. Засівають округи подарунками, використовують адмінресурс і дочасно агітують. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила результати червневого спостереження за парламентськими перегонами. Виявилося, політичні технології боротьби за мандати поки що незмінні. Непрямий підкуп, адмінресурс, чорний піар і дочасна агітація. Щоправда, поки що зафіксовані порушення не мають масового характеру. Однак попереду активна фаза виборчої кампанії, тож опорівці кажуть – скоріш за все, буде гаряче. Юлія Астафурова розкаже докладніше. 189-й в епіцентрі подій. Округ – рекордсмен. За мандат тут боротимуться одразу 26 кандидатів, з них шестеро – директори мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». Саме тут опорівці зафіксували перші порушення. Білборди самовисуванців від конкретних з губернаторським минулим Вадима Лозового не містили вихідних даних. Водночас спостерігачі прогнозують, в липні порушень тут буде куди більше, а боротьба стане бруднішою. На минулих виборах кандидат від цього округа, він набрав найменшу кількість голосів в Україні, всього 17 з чимось відсотків, і став депутатом Верховної Ради. Тобто ми бачимо, що це такий округ, на якому дуже велика розпорошеність голосів була, і тому дуже багато кандидатів мали шанс стати депутатом. І, власне, ці кандидати так само прогнозують таку ситуацію на цей рік. Тому і бачимо таку велику кількість кандидатів там, і таку напругу між кандидатами. Вибори додали напруги не лише кандидатам,
кандидатам, а й мерам міст області. У Порівці фіксують, деякі градоначальники у виборчий сезон підробляють агітаторами. Наприклад, у Хмельницькому Олександр Семчишин просуває кандидата єднопартійця Віталія Діденка. У Кам'янці-Подільському Михайло Семашкевич рекламує чинного нардепа Мельниченка, а в Дунаївцях Виліна Заєць агітує за Олександра Герегу. Спостерігачі називають це застосуванням адмінресурсу. Тобто ми бачимо, що по різних населених пунктах Хмельницької області є залучення посадових осіб місцевого самоврядування, втягнення їх в агітаційний процес. Тобто і зараз з кожним днем ми бачимо, що ця ситуація посилюється. Від початку парламентських перегонів посилилося і так зване гречкосійство в області. Кандидати буквально засівають округи телевізорами, ноутбуками, спецавтівками, ну і, звісно, концертами. Словом, засієш рясно, мандат отримаєш вчасно. Були випадки, коли на День міста шепетівки за сприяння одного кандидата привозились музичні гурти на День міста. В Дунаї, в Чемерівцях на День селища теж привозили співачку Гайтану. В місті Хмельницькому був геть сам кандидат, лідер списку співав, тобто, по суті, він надавав безкоштовні послуги, якби такі культурні. Тобто ми бачимо, що, ну і окрім послуг таких музичних, також є, от були випадки подарунки медикам на День медика, ноутбуки роздавалися, але не від імені кандидата, а від імені співзвучної громадської організації. Про усі виявлені порушення опорівці інформують правоохоронців. Перший результат – 2 адмінпротоколи. В Хмельницькій області є лише складених 2 матеріали вже за цю кампанію. Обидві – це по статті 212 значком 13 розповсюдження агітаційних матеріалів без належних вихідних даних. Одне – це в Красилові, інше – в Славутії. В Красилові вже, здається, навіть спрямовано до суду. Опорівці надалі пильнуватимуть перебіг виборчого процесу. Нині в Україні працює 253 спостерігачі. А в день голосування 21 липня до процесу долучаться понад 1500 активістів. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. 2 роки без візу. З 2017-го українці здійснили понад 42 мільйони поїздок до країн Європейського Союзу. Понад мільйон наших земляків перетнули кордон із Польщею. У розпал туристичного сезону агенції пропонують безліч варіантів відпочинку за кордоном. І все це з мінімум паперової тяганини. Як мандрівники та туроператори розцінюють переваги та недоліки безвізового режиму, цього тижня дізнавалась Тетяна Москальчук. 2 роки безвізового режиму. За 2018-й новими правилами перетину кордону скористалися понад 2 мільйони українців. Серед тих, хто вже встиг оцінити переваги безвізу – мандрівниця Богдана Кокайлович. Дівчина разом із чоловіком здійснила вже не одну поїздку в Європу. Побувала вже, в принципі, в багатьох країнах за допомогою безвізу. Це і Італія, і Німеччина, і Франція, і Греція, і Польща, і Угорщина. Ну, тобто, достатньо багато. У двох із чоловіком мандрують як екскурсійними турами, так і самі розробляють маршрути. Ми їздили як автобусні тури, так ми і розробляли індивідуальні, навіть не тури, а просто поїздки, де брали машину на прокат і машиною подорожували країною просто самі. В таких поїздках найкраще дізнаєшся про країну, тому що ну, в ніякому турі тобі цього не покажуть. Як кажуть у турагенції, з початком запровадження безвізу частина українців поставилась до цього скептично, однак переваги у ціні та нових можливостях все ж є. В нас тепер, направду, як я кажу, не їдуть або ліниві, або зовсім байдужі. У вікенд на вихідні для початківців типу Чехії, Німеччини, Австрії, Угорщини, реально, бо деякі люди ще не вірять, це то 30 євро. Серед популярних маршрутів в українців – Греція, Італія, Грузія. Там до наших земляків ставляться з особливою приязню. У спеку найкомфортніше відпочивати у Скандинавії, кажуть туроператори. В цьому році, в середньому, на кожен день, то немає жодного дня, щоб в нас хтось не їхав, не скористався з цим безвізом. Аномальні спеки. Все-таки вирушати в сторону Скандинавії, Швеції, туди. Бо то я би не рекомендував вам туди восени, наприклад, вирушати. А якраз восени сюди десь до Іспанії, до Португалії, до Італії можна рухатись. Тому я, якби так в відсотках, то мабуть 70% тих, хто звертається до нас, а це велика кількість, це тисячі людей, все-таки обирають активний європейський туризм. З початку року, кажуть, у міграційній службі громадяни оформили 50 тисяч біометричних паспортів та 20 тисяч ID-карток. За наявністю останньої можна подорожувати до Туреччини та Грузії. А от звичайні закордонні паспорти уже не виготовляють.
Найбільший наплив у нас був на початку запровадження безвізового режиму. Зараз ви можете спостерігати в наших коридорах, що вже немає таких черг. Окрім того, завдяки того, що запроваджували електронну чергу, наші громадяни вже в порядку реєстрації і вибирають собі найкращий день, час для того, щоб зручно, комфортно подати на будь-яку адміністративну послугу. Отож, для того, аби відвідати одну з країн по безвізу, варто запастися біометричним паспортом та правильно прорахувати маршрут. А гарні враження не забаряться. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. Чергова сесія міськради. Діти проти торговців наркотиками та безкоштовний фестиваль у Хмельницькому. Про це ми розповідали впродовж тижня, а Вікторія Земба розкаже про найцікавіше за останні 7 днів. Вітаю, Вікторія. Про важливі події цього тижня розкажу у нашому короткому огляді. Злагоджено та майже одноголосно. Депутати Хмельницької міської ради знову продемонстрували стабільну роботу. За 2 години без перерви встигли розглянути всі питання порядку денного. Зокрема, депутати віддали свої голоси за придбання земельних ділянок поблизу міського сміттєзвалища. Завдяки додатковій площі там планують зменшити кут насипу відходів. Це дасть можливість нашому місту отримати 5-мільйонний грант від Європейського банку реконструкції та розвитку. Також депутати підтримали рішення стосовно компенсації нашим товаровиробникам коштів за участь у міжнародних виставках. Таким чином, хмельницька продукція має набрати популярності на ринках країн світу. На сесії 2 депутатів фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» вийшли із об'єднання. Тепер Григорій Галкін та Андрій Квитко позафракційні. Прийняли рішення вийти і вийшли, написали заяву. Вже ж центральні органи прийняли рішення про ліквідацію. Депутати Хмельницької обласної ради перейменували партію на рідну Хмельниччину. Я думаю, що це, можливо, буде наступний крок. Балончики з фарбою як головна зброя. У Хмельницькому підлітки допомагали копам боротися із наркозлочинністю. Учні ВПУ номер 25 долучились до традиційної акції «Стоп наркотик». Вони замальовували написи, які пропагують купівлю зілля через інтернет. У місті таких чимало, вони красуються на парканах, стінах будинків та гаражів, ледь не у кожному дворі обласного центру. Поліцейські просять у городян також долучатися до боротьби із наркозлочинністю. Певні, протидіяти їй під силу кожному. Спосіб не хитрий, адже його з легкістю опанували і діти. Самі обіцяють також не здаватися і частіше виходити на подібні акції. Така акція планує проводиться і планується надалі проводитись періодично, щоб вказані записи взагалі зникли з приміщень будівель нашого міста. Зупинка – міська лікарня на вулиці Шевченка. Саме тут патрульні міста в рамках операції «Пішохід» ловлять порушників. А таких вистачає. За годину роботи з зупинки на іншу сторону дороги перейшло близько 10 людей. Покарання за ігнорування правил – штраф у 51 гривню. Деяким громадянам патрульні винесли усне попередження. Здебільшого це люди старшого віку. Саме біля міської лікарні – одне з 3 місць, де найбільше порушують пішоходи у Хмельницькому. Ще 2 знаходяться біля Либідь-Плази та на темпі. Патрульні поліцейські цілодобово несуть службу і вони притягують до відповідальності по всьому місту пішоходів не лише сьогодні, але сьогодні ми хочемо акцентувати увагу на цій проблемі, ще раз звернути увагу наших людей, що потрібно не порушувати правила дорожнього руху. Фестиваль «Республіка» вперше буде безкоштовним для відвідувачів. Таким чином, організатори планують збільшити кількість фестивальників до 15 тисяч за 1 день. Для такого задуму довелося знайти фінансову підтримку. Цьогоріч відвідувачам пропонують оцінити вхідний квиток за власним бажанням. На вході до молодіжного парку стоятиме контейнер, куди хмельничани зможуть кинути певну суму грошей в якості подяки організаторам. Перший день безплатний завдяки міській раді, другий день безкоштовний завдяки українському фонду, ми виграли грант їх. І третій день ми вирішили, вже не будемо робити 2 дні безкоштовний, 1 платний. Зробили всі 3 дні безкоштовний. Можливо, ми втратимо щось, але я думаю, що ми виграємо за рахунок людей, яких буде набагато більше. Тому буде цікавий такий досвід. Наш короткий огляд завершено, а підсумки тижня тривають. Вікторія, тобі слово. Дякую, колего, а ми продовжуємо. У Хмельницькому проходять літні Олімпійські ігри. Щоправда, вони тренувальні та тільки
для дітей. Участь у так званій дворовій олімпіаді можуть взяти хлопці та дівчата різного віку. Захід у нашому місті організовують вперше. Таким чином організатори планують зацікавити малечу заняттями спортом та урізноманітнити дозвілля. Як малеча відреагувала на таку ініціативу, Максим Посполіта розкаже. Вони ще не олімпійці, проте спортивної жаги до перемоги їм не бракує. В Хмельницькому цьогоріч вперше проходять дворові олімпійські ігри серед дітей учнівської молоді обласного центру. Для організації дозвілля дітей під час літніх канікул дворові олімпійські ігри, які включають для того, щоб познайомити дітей з видами спорту, які можливо представити на майданчиках. Аби діти відчули себе справжніми олімпійцями, організатори підібрали цікаві вправи, які є складовими олімпійськими видами спорту. Сьогодні ми представляємо легку атлетику і представляємо велоспорт. Як в вигляді тренажера діти можуть спробувати, що таке шосейний трековий велосипед. Ну і відповідно з легкої атлетики в нас представлено метання спису, штовхання ядра, цікава вправа вортекс, вона зараз популяризується в світі. Футбол у нас представлений, но не як гра, а як влучання по воротах в певну зону. І досить такі також цікавий стає він не олімпійський, шкода, а дартс. Хлопчикам та дівчатам чи на найбільше сподобався тренажер для заняття велоспортом. Крутити педалі можна будь-де. Ефект, як на справжньому велотреку. На спортивному майданчику НВК номер 2, де і проходили перші дворові олімпійські ігри, прийшли діти, які займаються велоспортом. Тренер команди каже, влітку за одне тренування його хлопці накручують понад 60 кілометрів. Вчора, наприклад, їхали до Войтовеці назад, а так на Стару Костянтинів їздимо на Деражні. Ну, як рельєф дозволяє, куди треба, туди. Прийшов передати свої навики і іншим дітям і Давид. Хлопець займається велоспортом вже 7 років. За цей час неодноразово брав участь у різних українських та міжнародних змаганнях та ставав переможцем. Велогонщик мріє в майбутньому досягнути таких результатів, як його кумири у спорті. Кумирів дуже багато. Ну, це Пітер Саган з Словакії, Кріс Фрум з Англії, Ель Вівіані. Хлопець додає, цей вид спорту є і видовищним, і досить травматичним. Тому разом із думками про хороший результат має бути присутнє відчуття безпеки. Тут можна вигнати всю свою енергію, все те, що сидить внутрі. Ну, і треба думати, чому. Ну, треба думати про наслідки, тому що можуть бути трагічними. Дуже трагічними наслідки можуть бути. У перших дворових олімпійських іграх взяли участь близько сотні дітей мікрорайону Дубове. Тарас випробував свої сили чи не у всіх представлених видах спорту. За це отримав багато солодощів. Де вже брав участь? В списах, в цих тічках, і в кидання м'яча, і в воротах. Організатори переконують, ділити дітей на аматорів та на професійних спортсменів не будуть, тому умови одні для всіх. Це діти, головне ж участь для того, щоб їм було веселіше проводити свої дозвілля, спорт, спортивні такі відпочинок для діток. Організатори планують провести більше десятка подібних заходів, таким чином планують охопити більшу кількість дітей. Фактично по всіх мікрорайонах в нас 11 заходів заплановано, починаючи з мікрорайону Дубове і закінчуючи центральним мікрорайоном міста. Двічі на тиждень, вівторок і в четвер ми будемо на різних локаціях, починаючи з НВК номер 2. І це буде фінальна стадія на ДЮСШ-2 в парку Франка на майданчику. Максим Посполіт та Роман Судаков. Підсумки тижня. На цьому підсумки тижня прощаються із вами. Зустрінемось рівно за тиждень на нашому телеканалі.